Вітаю! Цікаві теми та важливі події вас очікують у випуску новин на телеканалі ЕКО-ТІВІ. В студії працює Наталія Герун. Сьогодні у випуску. Україна відзначає День захисника. Як святкуватимуть цьогоріч? Бойовики зірвали процес розведення сил на Донбасі, обстрілявши українські позиції з гранатометів. Прибутки українців перевірять. У кого відберуть субсидії? Армія Сирії об'єдналась з курдами проти Туреччини. День захисника України – відносно молоде державне свято, яке щороку відзначається 14 жовтня. Затверджене воно було у 2014 році, а вихідним днем офіційно стало у 15-му. День захисника України офіційно встановлений указом президента з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України. Це свято увібрало в себе багаті та славні козацькі традиції. Воно уособлює мужність і героїзм оборонців та захисників рідної землі протягом усієї багатовікової української історії. 14 жовтня Україна відзначає День захисника. Свято встановлене з метою вшанування мужності і героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності нашої країни, військових традицій і перемог українського народу. Свято було затверджено указом президента від 14 жовтня 2014 року. Державне свято на честь захисників України відзначається з 2015-го. Воно збігається також з Днем українського козацтва, Днем створення Української повстанської армії та православним святом Покрови Богородиці. Дату 14 жовтня обрано не випадково. З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва й усіх українських збройних формувань. На свято Покрови в Україні відбувалась Велика Рада, на якій обирали гетьмана і визначали, як козацтву жити далі. Нагальна потреба у загальнодержавному святі, яке б змінило радянське 23 лютого, особливо гостро повстала після незаконної анексії Росією Криму та початку воєнних дій на території Донецької та Луганської областей. Коли в українському суспільстві, як реакція на збройну агресію Російської Федерації, посилилися тенденції декомунізації, відмова від радянських символів і свят. У 2019 році в День захисника пройшов марш «Ні капітуляції» – хода націоналістів «Захистімо українську землю». Також 14 жовтня запланована масова акція на підтримку засудженого Віталії військового Нацгвардії Віталія Марківа. У зв'язку з цим у центрі Києва маршрутом руху колон проїзд для транспорту був тимчасово перекритий. Відзначимо, що в 2019 році з'явився ще один важливий день. Україна 29 серпня вперше відзначила День пам'яті захисників України. Бойовики вкотре порушили процес розведення сил в Золотому. Окупанти обстріляли українські позиції з гранатометів різних систем. Хоча напередодні російські найманці сигналізували про готовність до процесу розведення сил. Контрольовані Росією незаконні збройні формування зірвали процес розведення сил та засобів на Донбасі, обстрілявши українські позиції поблизу Золотого. Про це повідомляє штаб операції об'єднаних сил на сторінці Facebook. Як повідомляється, бойовики з гранатометів різних систем обстріляли позиції об'єднаних сил на ділянці розведення номер 2 в районі населеного пункту Золоте. Напередодні російські найманці сигналізували про готовність до початку процесу розведення. Незважаючи на готовність збройних сил України провести розведення сил і засобів, окупанти вчергове демонструють своє небажання дотримуватись мінських домовленостей та взятих на себе зобов'язань, йдеться в повідомленні. У штабі нагадали, що розведення сил та засобів на Донбасі відбудеться лише після 7 днів дотримання режиму припинення вогню на кожній з ділянок розведення. Нагадаємо, за словами глави держави, домовленості про відведення сил у трьох населених пунктах Золотому-Потрівському та Станиці Луганській. В останньому розведення відбулося, бо там був дотриманий режим тиші, пояснив президент. Нині в Золотому перебуває група ветеранів АТО та операції об'єднаних сил, котрі прибули туди ще 6 жовтня. Там вони заявили про готовність захищати селище в разі відведення українських військ. У багатьох одержувачів субсидій викликають побоювання наміри уряду перевірити інформацію, надану в заявах і деклараціях, визначити, чи законно були нараховані субсидії. Люди бояться, що якщо дані в деклараціях будуть визнані неправильними, адже помилки можуть бути допущені і ненавмисне, субсидії доведеться повернути. Чи це дійсно правда? І державна допомога громадянам не така вже й прозора.
Жорсткість перевірки правильності поданої інформації одержувачів субсидій передбачено законопроектом про верифікацію та моніторинг державних виплат, який в даний час розглядається в парламенті і прийнятий в першому читанні. Документ дійсно передбачає багатоступеневу перевірку даних з різних реєстрів і баз даних з інформацією в деклараціях одержувачів субсидій. Планується, що закон вступить в силу відразу після його прийняття і публікації. Прийняти законопроект остаточно Рада планує на пленарному тижні 15-18 жовтня. Документ передбачає три види перевірки – під час подачі документів, під час здійснення виплат та після закінчення виплат. У Мінсоцполітики заспокоюють – перевірка проводиться вже давно і поки нічого нового не відбуватиметься. Однак до заповнення декларації радять підходити відповідально. Зокрема, Мінсоцполітики нагадують, що в декларацію слід включати не тільки офіційні доходи. Там нагадують, що одержувачі субсидій зобов'язані в місячний термін проінформувати орган, який призначив субсидію. У разі, якщо змінився склад сім'ї або склад зареєстрованих в житловому приміщенні, змінився набір житлово-комунальних послуг, в сім'ї з'явився транспортний засіб з датою випуску до 5 років, було придбано майно, товари або оплачено послуги на суму понад 50 тисяч гривень. Туреччина й далі веде операцію під назвою «Джерело миру» на території Сирії. Водночас курди заручилися підтримкою сирійської влади. І та вже відправила урядові війська до північного кордону. В свою чергу ЄС закликає Ердогана припинити воєнну операцію. Сирійська влада відправила війська до кордону з Туреччиною. Вона уклала угоду з курдами, щоб разом зупинити наступ Туреччини. Про це повідомило сирійське інформаційне агентство САНА. Ймовірно, нова коаліція також хоче звільнити міста, які турки вже захопили. Водночас на боці Туреччини воює опозиційна вільна сирійська армія. Нещодавно вона повідомила, що за підтримки турецької армії звільнила місто Етель-Ель-Аб'яд. Воно було однією з головних цілей Туреччини, яка 9 жовтня оголосила про початок операції «Джерело миру». Ми звільнили Етель-Ель-Аб'яд повністю. Слава Богу, наші бійці в безпеці. Дякую за допомогу нашим турецьким братам. Як каже президент Туреччини Таїп Ердоган, він хоче вибити курдів з прикордонної зони на півночі Сирії завширшки близько 30-35 кілометрів і створити там буферну зону. Туди він планує переселити сотні тисяч сирійських біженців, які зараз живуть у Туреччині. З іншого боку, унаслідок боїв уже приблизно 130 тисяч людей були змушені покинути свій дім. Про це повідомляє ООН. Більшість мешкала в районі Етель-Ель-Аб'яда, а також міста Рас-Ель-Айн. Там саме у Рас-Ель-Айні було завдано авіаудару по конвою, у якому були курдські бойовики, цивільні особи і журналісти. Про це повідомив Сирійський центр моніторингу за дотриманням прав людини. За його даними, загинуло щонайменше 14 людей, було поранено близько 10. Конвой прямував з міста Ель-Камишли, щоб допомогти стримати наступ Туреччини. Нагадаємо, ЄС закликає Ердогана припинити воєнну операцію, а президент США Дональд Трамп раніше сказав, що якщо Анкара поведеться з курдами негуманно, то її чекають економічні санкції. Нова виставка в Британському музеї розкриває історію культурного і художнього обміну між Сходом і Заходом. Вона показує, як ісламський світ вплинув на західне мистецтво, починаючи з 15 століття і до сьогодні. Молитву пензлі американського художника Фредеріка Артура Бріджмена найближчим часом можна буде побачити у Британському музеї. Її тема безсумнівно пов'язана з ісламом, однак сам автор цю релігію не сповідував. Картина стала частиною експозиції, яка називається «Під натхненням Сходу». Вона показує, як ісламський світ вплинув на мистецтво Заходу. Експозиція охоплює 500 років історії. Подорож починається з 15 століття. Потім відвідувачі плавно потрапляють до 19 століття, коли був найбільший сплеск інтересу до орієнталізму. Тоді західні художники часто відвідували і зображували Близький Схід і Північну Африку. Піком, звісно, було 19 століття. Були раніше взаємозв'язки, але вони були способом дипломатії і ведення воєн, а також обміну товарами. А в 19 столітті це вже був тренд, цілий рух, який активно намагався зрозуміти і зобразити Схід.
Завершується все сьогоденням, коли близькосхідні художники самі стали відображенням орієнталізму. Відносини Сходу і Заходу – це завжди дуже актуальна тема. Сподіваємося, що зможемо налагодити діалог, показавши їх у світлі ширшого художнього руху. Виставка містить експонати з Європи, Північної Америки, Близького Сходу та з Північної Африки. Це й кераміка, і ювелірні прикраси, і картини. Експозицію зібрали за підтримки Музею ісламського мистецтва Малайзії. У Лондоні вона працюватиме до 26 січня. Потім її відвезуть до Куала-Лумпура, де вона пробуде до жовтня наступного року. Вовна вікуній – найрідкісніша і найдорожча в світі. Живуть ці парнокопитні високо в Андах. А корінні жителі Перу раз на рік відловлюють вікуній і застригають їм дорогоцінне руно, дотримуючись давніх традицій. Такий ритуал називається чакку. Високо у перуанських Андах споконвіку живуть вікуньї. Ще давні інки зістригали їхню цінну вовну, вироби з якої могли носити лише члени сім'ї правителя. Ритуал стриження вікуні називається чаку. Перуанські індіанці й досі його дотримуються. З часів інків чакку вікуній проводять, щоб зістригати їхню шерсть. Пряжа з вовни вікуній найкраща у світі. У містечку Сан-Хуан де Тарукані всього 80 жителів. Але на цю подію з великих міст приїжджають їхні діти, і населення збільшується в 6 разів. Люди оточують вікуні мотузками, збираючи в невеликі стада, потім ведуть на стриження. Під час процедури з тваринами поводяться обережно, потім відпускають на волю. Вовна вікуні тонка і легка, від холоду вона захищає майже так само добре, як пух водоплавних птахів. Руно продають по $715 за кілограм, а вироби з вовни вікуні можуть коштувати як автомобіль. Наприклад, у цьому магазині в Лімі пальто продають за $10,000. Кожен виріб має сертифікат. Цей сертифікат із номером виробу дає змогу простежити походження вовни, починаючи від часу стриження і закінчуючи виготовленням речі. Вікуньї можуть жити лише на волі, тому зазвичай вони пасуться на висоті 4,5 тисячі метрів над рівнем моря у природному заповіднику. Стада охороняють єгері й сільські пастухи. За часів інків в Андах жило приблизно 1,5 мільйона вікуній. Іспанські колонізатори винищували їх кілька сотень років. І до середини минулого століття залишилося лише 6 тисяч особин. Вікуні занесли до Червоної книги, а їхню вовну заборонили продавати. Коли кількість зросла, заборону скасували. Зараз в Андах живе приблизно 200 тисяч цих парнокопитних із родини верблюдових. За останнє десятиліття торгівля вовною вікуні збільшилася на 78%, а у Перу за цей самий період зістригли майже 80 тонн дорогоцінного руна. Вже наступного року в Гізі відкриється Великий єгипетський музей. Серед 50 тисяч експонатів у ньому також покажуть повну колекцію скарбів Тутанхамона. У Великому єгипетському музеї планують показати речі Тутанхамона, яких широкий загал ще не бачив. Ця посмертна золота маска фараона Тутанхамона – один із найвидатніших творів мистецтва стародавнього світу і символ давньоєгипетської культури. Вона – одна з 5 тисяч скарбів, знайдених у гробниці правителя. Маску, золотий саркофаг Тутанхамона і багато інших артефактів із гробниці вже скоро виставлять у Великому єгипетському музеї. Його планують відкрити 2020 року. Гробницю виявив у листопаді 1922 року археолог Говард Картер. Вона стала дуже великим відкриттям, оскільки це поховання збереглося найкраще. Завдяки йому вчені більше дізналися про життя фараонів, а сам Тутанхамон став одним із найвідоміших єгипетських правителів. У його гробниці були, зокрема, музичні інструменти, зброя, колісниці, меблі, скрині з дорогоцінними прикрасами і розкішний одяг. Учені також знайшли дві крихітні труни з немовлятами. Припускають, що це дві мертвонароджені дочки-близнючки фараона. Тутанхамон – фараон 18-ї династії й останній правитель нового царства. Його також називають королем Тутом чи хлопчиком-королем. Коли він зайняв престол, йому було всього 9 років. Тутанхамон не дожив і до 20, померши за загадкових обставин. Є припущення, що його вбили.
Гробниця Тутанхамона стала однією з головних туристичних визначних пам'яток Луксора. Її скарби поки демонструють у Каїрському музеї. Однак там виставлено не всі предмети, оскільки забракло місця. У Великому єгипетському музеї планують показати речі Тутанхамона, яких широкий загал ще не бачив. У січні наступного року виповнюється 75 років з дня визволення в'язнів нацистського табору Освенцим. Час не щадить сумні експонати нинішнього музею, тому 20 польських реставраторів взялися їх відновлювати. Найскладнішим є те, що за задумом відновлення має бути зроблене так, щоб втручання було непомітним. Будівлі колишнього концтабору й табору смерті Освенцим поступово руйнуються. 20 польських реставраторів щодня працюють, щоб їх відновити. У 2020 році музей готується відзначити 75-річчя визволення в'язнів. Під час ремонту виникає багато труднощів. Будівлі стоять на заболоченій місцевості, і коли їх зводили, то часто використовували стару цеглу. Майже в кожній будівлі ми бачимо, що муровання ледь тримається. Але ми хочемо відновити їх так, щоб наше втручання було непомітним. Реставратори ще оновлюють зовнішній вигляд власних речей в'язнів. Ця робота теж непроста. Об'єкти, які позостали. Речі, що залишилися в таборі, були не в найкращому стані, бо ними активно користувалися. Часто вони зроблені з матеріалів, склад яких не зовсім відомий. Тому на першому етапі потрібно визначити, що це за матеріал і як ми можемо його зберегти. Нацистський табір Освенцим, також відомий як Аушвіц-Біркенау, був створений у 40-му році і проіснував до 45-го. У ньому різними способами вбили приблизно 1,5 мільйона осіб, мільйон з них – євреї. Також серед загиблих в'язнів були поляки, цигани, українці та люди інших національностей. Зберегти Аушвіц-Біркенау важливо хоча б тому, що це місце сьогодні має фундаментальне значення для майбутнього світу. Це не місце пам'яті в розумінні озирання на минуле. Ні, це місце нагадує нам про те, яке майбутнє ми хочемо побудувати. І якщо ми знаємо і розуміємо все це, тоді це місце абсолютно безцінне. Радянські війська звільнили невільників Освенциму 27 січня 1945 року. У день 75-річчя цієї події на пам'ятні заходи приїдуть 120 в'язнів і десятки лідерів країн. Як відомо, сьогодні багато дизайнерів намагаються використовувати більш екологічні матеріали. Але тепер природа і є головним трендом. На виставці у Лондоні демонструють багато дизайнів, де ідея екологічності та охорони природи вийшла на перший план. Посеред усієї цієї деревної феєрії стоїть ліжко для принцеси на горошині зі стосом матраців. Усюди дерева й мерехтливе казкове сяйво. На міжнародній виставці дизайну інтер'єру в Лондоні ідея екологічності та охорони природи вийшла на перший план. Ба більше, природа наче увійшла всередину будинків і квартир. Ми вирішили зробити дитячу спальну кімнату фантастичною і веселою. Дозволили фантазії розгулятися. Менше практичності, більше фантазії. Килимки зроблено з перероблених пластикових пляшок, а лежать вони на підлозі з біорозкладного волокна. Матраци на ліжку теж екологічні, на 100% зроблені з органічної продукції. Дедалі більше дизайнерів звертають увагу на екологічні матеріали. Такі яскраві принти на подушках і шпалерах дуже популярні як елементи дитячих кімнат. Утім, деяким дорослим вони теж подобаються. Усе створено під натхненням природи – рослин, тварин, квітів. Тобто ми привносимо дизайн навколишній світ. Автор цього інтер'єру приїхав із ПАР. Його вітальня наповнена морськими блакитними відтінками, справжніми черепашками і гумовими фігурками коралів. І те, що навколишній світ переноситься всередину, змушує людей зрозуміти, що їм потрібно захищати природу, трохи більше дбати про цей світ. А ці килими варті окремої уваги. Їх теж зроблено з перероблених матеріалів. На виріб завдовжки 3,5 метри пішло 6 тисяч пластикових пляшок.
Це всі новини на сьогодні. Міцного здоров'я вам, успіхів та надійного тилу. Нехай вам завжди буде кого захищати, але не буде від кого. До зустрічі!